Нині, 28 серпня, закарпатці відзначають Успіння Пресвятої Богородиці. Це одне з найбільших свят православної церкви. А для мукачівців воно ще й престольне. Києво-Печерські лаври священорків Андрія, де по мені дозволь Бог по царстві своє, сіда нині прислой, бо веки віку. Всі розуміють, що Божа Матір – це та, яка дала життя Ісусу, тому це дуже велике свято для нас. І кожен християнин мусить прийти, покластися, приложитися, помолитися і в першу чергу не пацьорки купити і солодощі для дітей. Це прекрасне свято, яке ми не всі навіть знаємо. Я пам'ятаю, в дитинстві я росла в маленькому селі, дуже багато йшло протесій через наше село, а ми не розуміли того. Ми не знали, що цей день Діва Марія дійсно померла, і вона була хорошою матір'ю для Ісуса Христа. На Закарпатті Успіння Пресвятої Богородиці здавна називаються Тамаря. І за хорошою традицією після божественної літургії запрошують в гості найближчих людей. Збираю гостей своїх, рідних, молимося, обідаємо і споминаємо все саме хороше. Ще з опівночі у Свято-Миколаївському жіночому монастирі нема де яблуку впасти. Вірники з усієї області завітали до храму, щоб попросити у Божої Матері миру для України та здоров'я для себе і своїх рідних. Це праздник, великий-великий праздник. З усіх сіл, з усієї області сходяться люди сюди, щоб помолитися Богу, щоб мир був у нас на Україні, щоб все було дуже добре. Варто додати, Успіння Пресвятої Богородиці святкують в усьому світі. Згідно з переданням, перед завершенням земного життя Божа Матір виявила бажання побачити всіх апостолів. І Бог здійснив чудо. Над домом нависло багато хмар, на яких зібралися апостоли. Вони були здивовані тим, що сталося. Богородиця благословила кожного з учнів Христа і повідомила, що вони не побачать її після Успіння з волі Господа. У Гефсимії тіло Божої Матері поховали в печері, вхід до якої був завалений величезним каменем. Апостоли біля гробниці пробули 3 дні. На 3-й день прийшов апостол Хума, який не зміг бути на погребінні і не одержав благословення Богоматері. Співчуваючи Хомі, апостоли вирішили відкрити гробницю. Але відваливши камінь в печеру, вони побачили, що гробниця порожня. У ній були лише погребальні покривала. Того ж дня увечері апостоли побачили Богородицю, яка їм сказала: «Радійте, я з вами назавжди». У народі це свято ще називають першою причистою, а після нього починається бабине літо.